Як українські клуби відреагували на звільнення Херсона? Луческу заговорив про відставку. Та Шахтар, який знайшов заміну Мудрику. Мої вітання, друзі, власне, з Шахтаря і почнемо. Давайте почнемо з того, що Фабріціо Романо закинув інформацію про те, що гірники нібито не отримували жодної пропозиції по Мудрику. У вас одразу вже, мабуть, виникає питання. А от Романо, це ж топ-інсайдер, і таку інфу дає, відповідно, що? Відповідно, всі ці чутки від там Кальчомерка, там Sky Sports, це була якась фігня і закиди. То, друзі, називається штучний попит. Створення штучного попиту. Знаєте, і сам Фабріціо Романо часто густо закидує дивні інсайдики, але я переконаний, що поки поміщі реально не було якихось конкретних пропозицій. Так, 200%, що скаути пашуть, переглядають його, але якихось запитів до клубу 100%, що не було. Але це не все, що я хочу по цій історії сказати, бо штучний попит вийшов на новий рівень. З'являється вже і така інфа. Шахтар нібито спостерігає за лівим вінгером загребського Динамо Антоніо Маріном, повідомляє Sport.ua. 21-річний хорват може стати заміною Михайлу Мудрику. Можливості Маріна добре знає головний тренер гірників Ігор Йовічевич. Він тренував його в Динамо Загреб U19. Подивимось, що з того вийде. Зараз по Маріну нічого не скажу, бо треба вивчити його профайл. Якщо з'явиться по ньому ще якась інформація, обов'язково вам про те скажу, але загалом звучить цікаво. І ви знаєте, крім позиції лівого хава, Шахтар також думає і про інші слабкі місця, зокрема про позицію правого захисника. Шахтар підсилиться грузинським правим захисником Георгієм Гочолишвілі, повідомляє ресурс GeoTeam. Зазначається, що 21-річний футболіст пройде медогляд після міжнародної паузи, трансферну вартість гравця вже погоджено. Насправді позиція правого захисника у Шахтарі чи не найпроблемніша. Там є Лукас Тейлор, який погано себе показує, скажімо так, і є Юхим Конопля, якому ще рости і рости, тому Чолейшвілі це класна опція на правий фланг. Згодні зі мною? Класна ж опція? Тоді поставте вподобайку. Йдемо далі до різних новин. Йозеф Блаттер, людина, на якій немає де досліди ставити, сказала толкову річ. І таке буває. Колишній президент FIFA Йозеф Блаттер вважає, що збірна Ірану повинна бути виключена зі списку учасників Чемпіонату світу через протести в країні. Блаттер додав, що він би це зробив, якби досі керував асоціацією. Звісно, це така собі нотка популізму, ця інформація від нього абсолютно нічого за собою не несе. Втім, цілком правильна думка від діда. Я про це вже чимало разів казав. Нічого нормальним людям топтати землю разом з терористами. Коментатор Віктор Васко поділився деталями можливого переходу хавбека Аталанти Руслана Малиновського в Тоттенхем. Головний тренер англійського клубу Антоніо Конте хотів підписати українця ще коли тренував Інтер. Після матчу Аталанти з Інтером Конте підходив до Малиновського, вони розмовляли, Конте бачить Малиновського у своїх схемах гри. Також Васко не вірить, що сума трансферу складе всього 13 мільйонів фунтів. Також коментатор не вірить, що Аталанта відпустить футболіста взимку, але запевняє, що зацікавлені з боку Тоттенхема є на 100%. По Маліні все ясно, йдемо далі до Міші Луческу, який заговорив про відставку. Ось так. У всіх матчах ми грали однаково, проблема була у наших гравцях, вони їздили по 7-8 годин, поїздки та поїздки. Я серйозно говорив з гравцями і сказав, що ми повинні повернути дурно втрачені очки. Ми мали так багато розмов, але після гри з Бенфікою, чесно кажучи, я хотів піти. Мені у моєму віці нелегко їздити 10 годин автобусом. Дальше ти тоді одумався, дід. Мені здається, що недовго дідо лишилось. Я про тренерство в Динамо, друзі, не подумайте. Навіть Суркіс, думаю, попри його терплячість, не буде прощати серйозні провали в тій же УПЛ. Уявимо собі, що київське Динамо не вийде в Лігу Чемпіонів. Давайте змоделюємо ситуацію, що там. Окей, Дніпро один стає чемпіоном, ого, Шахтар бере другу сходинку, а Динамо потрапляє напряму до групового етапу Ліги Європи. Я не думаю, що Суркіс буде задоволений, чесно кажучи. Чому?
бабки в Лізі Чемпіонів набагато більше бабок можна заробити. Друзі, подивимось, як буде Динамо вилізати з цієї прірви, з цієї ями. Бачимо ми, що потихеньку оберти київська команда набирає в УПЛ. І от вже завтра у них поєдинок проти Колоса о 15:00. Подивимось, що буде в тому матчі, на який, звісно, ви, друзі, можете зарядити. А найкраще робити це у наших хороших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Залишайся всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І не забувай про те, що частину від прибутків компанії Favbet перераховує на допомогу ЗСУ. І рухаємось до головної новини. За, мабуть, останній місяць. Херсон наш! Наш! І, друзі, це тільки початок. Я вас 100% в цьому запевняю. Треба, мабуть, вже брати квиточки до Ялти на наступне літо. Чи на Донбас-арену, там же Євровесна буде. Звісно, така подія не залишилась без реакції наших футболістів і клубів. Довготривале повернення до України. Херсон – це Україна. Дякую велике ЗСУ за повернення Херсона додому. Така от замальовочка від ЛНЗ Черкаси. Прикольно. СК Дніпро-1, типу, заанонсили матч проти Херсонського Кристала. Оболоні додала гарбузика, воротар Колоса, типу, тримає гарбузик на плечі замість м'ячика. Десна також увірвалась з гарбузиком на логотипі, ну і отакі от лого від київського Динамо. Виглядає насправді достатньо прикольно. Але, на мою думку, найкраще все-таки замальовочка ЛНЗ. Подобається мені. Друзі, які ваші емоції від звільнення Херсону і які ваші емоції від реакції наших футболістів, наших клубів? Пишемо в коменти, потім ставимо вподобаєчку і підписуємось на канал. Це були всі новини на сьогодні. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Макс Калідай, Трибуна. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе. І па-па.